Спільнота байкерів та мотоциклістів на Закарпатті охоплює майже всі куточки регіону. Періодично зустрічатись, спілкуватись та ділитись досвідом для них – звичайна справа, каже організатор недільної зустрічі в Мукачеві. Село Закарпатської області. Тут половина Мукачівських, половина Виноградівських і остальні всі ті села, котрі ми проїжджали. Таке Заріччя, сільце Кам'янське. Ми все збираємо, то Інстаграм, там Фейсбук, типу, ми розсилаємо, плюс друзям говоримо. Так все збираємо, типу, потім катаємося. Ну, в общому, типу, ми все збираємо просто пообщатися між собою, узнати друг друга, та й більше друзів, типу, як все знає. Протягом вересня хлопці збираються в різних куточках області, щоб урочисто закрити мотосезон і організованою колоною проїхатися з місцевими мотоциклістами визначну дистанцію. Сьогодні закриття мотосезону, останній день, так сказати, всім зібратись, поїздити. Я не думаю, що ми на цьому завершимо нашу їзду, але сьогодні, думаю, класно покататись великою компанією. Драйв, спілкування з однодумцями і просто кайф. Це мій улюблений транспорт. Я коли сідаю на нього, я кайфую, я про все забуваю. Все безумно. Адреналін дуже люблю. Вже пора ставити свої мотоцикли в гаражі, тому що холодає і можна захворіти. Ми на цих зустрічах обмінюємося інформацією, всякою досвідом і дружимо. Цієї неділі збирались в Мукачеві. На захід завітали гості зі Сваляви, Виноградова, Тячева, Ком'ят та інших куточків Закарпаття. Близько сотні залізних коней разом подолали відстань з Мукачева до Ужгорода. Я приїхав з Виноградова. Я, чесно кажучи, не знав, що тут така тусовка збирається. Сам в шоці. Ми приїхали з друзями троє. І от попали. Так, поки тепло, доти і катаюся, там буде видно. З міста Сваляви приїхали компанію з чотирьох мотоциклів. Що для вас означає закриття мотосезону? Ну, коли збирається все мотобратство і просто гарно разом його проважають в закат, так сказати. Давно ви питаєтесь? Вже десь 10 років. Що для вас їзда на мотоциклі? Кайф. Однак закриття мотосезону не означає, що мотоцикли повністю зникнуть з доріг. Кажуть, кататися будуть, коли дозволяє погода. Тому застерігають водіїв автомобілів надалі залишатися обережними та пильними на дорогах, адже від цього може залежати чиєсь життя.